Підвищення цін на проїзд в метрополітені обґрунтованим та об'єктивним все ж таки визнали в антимонопольному комітеті. Незважаючи на те, що місяць тому голова обласного відділення Анатолій Косолапов говорив про те, що їм не надані документи щодо причин підвищення цін. Сьогодні перевіряючий визнав, відомство вже отримало та проаналізувало інформацію від керівників підземки та дійшло висновків, без подорожчання дійсно не обійтися. Мовляв, за останній час зросли ціни на електроенергію, теплопостачання, зросла мінімальна зарплатня, а в метрополітені за такого фінансового становища, повторюють в антимонопольному, аргументи влади, безпека руху під загрозою. Уже на сьогоднішній день собівартість цієї послуги складає біля 3 гривень. Це об'єктивно. Тут ми нікуди не дінемося. Тому розробник сьогодні цього тарифу, виконавець безпосереднього послуг метрополітен, сьогодні, я сказав, що він в глухому кутку, він вимушений був сьогодні щось робити, а орган влади повинен буде прийняти рішення відповідне. Місцевий орган влади, мерія, з цього питання визначилася остаточно, навіть не чекаючи на доповідь перевіряючих. Напередодні на засіданні міськради мер Кернес вкотре виступив на цю тему, запевняючи депутатів в тому, що без підвищення цін на проїзд нормальне функціонування метрополітену, зокрема, та міського електротранспорту взагалі неможливе. Я беру на себе відповідальність, що якщо нам розрахункові дані дозволяють, и законодательство позволяет, и вообще ответственность позволяет, понимаете, и логика увеличить тариф на небольшую цифру, тем более, что весь льготный контингент ездит бесплатно, и мы дали льготы и молодежи, студентам, и другим категориям граждан. Будьте добры, пожалуйста, придерживайтесь стратегічного розвитку території, а не меркантильних інтересів. Та перед тим, як Харківський міськвиконком затвердить нові тарифи, їх ще мають узгодити Мінекономіки та Міністерство транспорту і зв'язку. Що ж стосується цін на проїзд в трамваях і тролейбусах, то інформацію про це міськелектротранс антимонопольному ще не передав і має надати до комітету не пізніше 23 квітня. Крім того, МКУ також чекає на документи від перевізників, що займаються автобусними перевезеннями. Перевіряючи отримали інформацію щодо проблем з розподілом держсубвенцій для пільговиків та нелегальні перевезення в пасажирському транспорті. Анна Сирик, Андрій Радіч, агентство телевидения новості. Смерть на цвинтарі. Пацієнтку психіатричного диспансеру задушив чоловік, який лікувався в цьому ж закладі. В міліцію Лозівського району звернулося керівництво Панютінського психоневрологічного інтернату. Одну з їх пацієнток, яка напередодні самовільно пішла з-під нагляду медиків, було знайдено на кладовищі неподалік. На тілі загиблої були помітні термічні опіки. Після подворових обходів та опитування ймовірних свідків підозра впала на одного з пацієнтів психіатричного закладу. До того ж, на місці було знайдено відбитки пальців підозрюваного. Раніше він притягався двічі до кримінальної відповідальності. У Зміївському райвідділі за статтею 185, частина 3, крадіжка, і Ленінським районним судом міста Харкова за зберігання наркотиків. Тому його пальці вже були знаходились у нашій базі. Призначена йому судово-психіатрична експертиза, попередній діагноз, умственна відсталість і емоційна неврівноваженість. Затриманий розповів, що ввечері вбивства він пішов за своєю жертвою на цвинтар. Там вони деякий час роздивлялися могилки, потім чоловік запропонував своїй супутниці вступити з ним в інтимний зв'язок, а коли та відмовилася, побив її та задушив. Повернувся до інтернату за сірниками, потім знов пішов на кладовище, обклав тіло загиблої вінками та підпалив, сподіваючись таким чином приховати сліди злочину. Наразі зловмисник утримується під вартою. Слідчі чекають на висновки судмедекспертів. Вони мають дати відповідь про осудність підозрюваного. Галина Шподарева, агентство телевидения новості.
Президент України у рамках впровадження програми економічних реформ доручив голові МВС України розробити ряд законопроєктів по внесенню змін до адмінкодексу, серед них збільшення штрафів за надмірне тонування авто. Андрій придбав авто вже затоноване. Каже, якщо ж ініціатива набере чинності, доведеться знімати затемнення, хоча так дуже зручно. Мені лично удобно. З машини часто ворують віщі, случаїв багато. Стекла розбивають, тут лежить в машині. Там ноутбук забыл. Приходишь, его нету. С тонированной машиной попроще. Нету заглядываний в машину, що там реально лежить. Через надмірне затемнення вікон водії стають менш уважними, висловлюють думку протилежну автомобілістам пішоходи. А в темну добу гої говорити. Людина на дорозі стає для водія просто невидимою. Коли я перехожу дорогу, або дитина переходить і через вікно не бачить затоноване, що там наступний автомобіль, то можете собі уявити. Я розумію, є там якісь спецавтомобілі, де там тоновані вікна, але коли це набирає масовий характер, то це, звичайно, непорядок. Затемнити своє авто на кшталт спецавтомобілів найчастіше побажання клієнтів, розповідають в відділі додаткового обладнання автосалону. Однак наразі існують норми, підкріплені ДОСТом, і відхилятися від них не рекомендовано. Світлопропускна здатність повинна бути не менше за 70%. Однак автовласників найчастіше це не задовольняє, та вони бажають лишити лише 5% світла. Тут автомобіль йде з заводською тонуванням, тобто в нього йде затоніроване заднє скло. Окошки, задняя ляда и передние стекла и лобовое не затонировано. Не затонировано ни здесь, ни здесь. Нету никакой тонировочной полосы, которая допустима до 14 сантиметров. І от це, як би, приємлюємо для ГОСТу, це євростандарт. Штрафи за надмірне тонування допоможуть знизити показник ДТП, ратують собі даївці. Після скасування техоглядів співробітники ДАІ втратили можливість перевіряти стан затемнення авто. Однак під час реєстрації та перереєстрації транспортних засобів все одно вдаються до замірів пропуску світла. При реєстрації автомобілів перевіряється світлопропускання стекол, якщо не відповідає требуванням ГОСТу і стандарту, є порядок, то автомобілю видається справка о том, что-то есть по Украине. Но, к сожалению, это действительно проблема. Если мы йдемо в Європу і стремимося, то в Європі цього немає. Такі дії даївців не підкріплені ані законами, ані постановами МВС, впевнений юрист харківського автоклубу Денис Журавель. Тож їх можна розцінити як самоуправство в місцевих інспекціях. Та й покарання в Україні має досить вибірковий характер, додає активіст. Мовляв, навряд чи можна собі уявити даївця, який виписує штраф за надмірне тонування власнику, наприклад, Lexus 750. Та попытка частично вернуть техосмотр на дорогі, тому що перевірка світлопропускання стекла – это не что иное, как элемент техосмотра. Вот. И сколько случаев было, когда это делали, то есть когда автомобиль имеет заводскую тонировку абсолютно официальную, там, едва зеленую, а гаишники говорят, нет, она тонирована, снимайте, делайте, что хотите. А человек не может снять этот слой, который между двумя стеклами, его снять нельзя. Вот. И человек в тупик ставится, специально провоцируется взятка. До того ж, потрібно буде закупити спеціальне обладнання або мобільні лабораторії, які б дозволили перевіряти світлопропускну здатність скла. А це додаткові витрати для бюджету, додає юрист. До речі, ці прибори вже використовуються в Росії. Застосовувати їх можна лише при температурі повітря від 0 до 25 градусів тепла. Тетяна Доцяк, Андрій Радіч, агентство телевідіння «Новості».